Наприкінці вчорашньої доби обстановка в зоні АТО залишалася стабільною. Незаконні збройні формування в цілому дотримувалися перемир'я. Проте поодинокі випадки застосування зброї зі сторони противника все ж були. Так, на Артемівському напрямку о 18:30 зі сторони Нижнього Лозового по нашому опорному пункту в Луганському бойовики відкрили вогонь зі стрілецької зброї. Також зі стрілецької зброї о 20:10 противник обстріляв українські позиції в Майорську, а майже о 22-й годині на Луганщині зі сторони Слов'яно-Сербська злочинці били з 82-мм міномету по наших підрозділах в Сокільниках. Загалом, упродовж вчорашньої доби, бандформування 4 рази порушували режим тиші. Слід відзначити і вчорашні відверті збройні провокації ворога. Близько 21:30 на території тимчасово непідконтрольній силам АТО, неподалік селищ Луганський і Майорськ, найманці вели вогонь в сторону наших позицій. Таким чином, бойовики розраховували на вогонь у відповідь, аби звинуватити українську сторону у зриві домовленостей. Та незважаючи на провокації ворога, сили АТО зброю не застосовували. Тож інформація, яку поширюють деякі проросійські ЗМІ про артилерійський вогонь з нашої сторони, є неправдивою і спрямованою насамперед на ескалацію конфлікту в регіоні.